О 8 ранку на зупинці транспорту по вулиці Новокузнецькій, що у південному мікрорайоні, людей майже немає. На думку запоріжанки Тамари Яковенко, це пов'язано зі скасуванням від сьогодні права на пільговий проїзд. Сама жінка вимушена щодня добиратися громадським транспортом на роботу. Звісно, буду їхати. Звичайно, їхатиму. Ризикуватиму, але їхати треба. А що мені залишається робити? Їду на роботу. Звісно, образливо, що платитиму. Дивлюсь, тут людей зовсім немає. У п'ятницю тут люди стояли, була довга черга. Потім два вихідних, а сьогодні вийшла, дивлюсь, тиша. У п'ятницю я їхала, старенькі люди з ціпками їздили. Мені треба їхати. На ці 1500, що платять пенсію. Я пропрацювала на заводі, отримую ті копійки. Додають то 14, то 16 гривень. У мене 1080 пенсія, на ліки не вистачає. Я вважаю, це неправильно. Як це скасували? Мені в лікарню треба. Взагалі не виходила з дому. Але якщо треба, що робити? І в магазин треба, і в аптеку. А пенсіонерка Надія не проти скасування пільгового проїзду. Жінка каже, що розуміє ситуацію водіїв маршрутного таксі. Сама ж пенсіонерка їздить на громадському транспорті нечасто. А що робити? Ну і так воздух ганяють. А що робити? І так повітря ганяють. Це коштує грошей. Я не проти, я нікуди не їжджу. Це мені треба на стаціонар аж на Павлокічкас. Тому я і їду. Взагалі не їжджу нікуди. Я погано бачу, на одне око взагалі нічого не бачу. Сьогодні намагалась на тій зупинці сісти. Там мене не взяли. Я заплатила, доїхала сюди. Тут стою, автобус проїхав повз. Вже близько 9-ї години на зупинці транспорту вулиці Новокузнецької люди почали організовуватись у черги. Зранку не було черг на громадський транспорт і на зупинці вулиці Європейській, що у космічному мікрорайоні Запоріжжя. Пенсіонеру Івану у справах доводиться їздити майже щодня. За словами чоловіка, сьогодні на одній з зупинок бабурки він чекав на транспорт близько 40 хвилин. Сьогодні я їхав маршрутці. Сьогодні я їхав у маршрутці з бабурки. Важко добиратись, деякі не зупиняються. Я от на бабурці був 39-й, 38-й, не зупиняються. Набирають на кінцевий 10 осіб і все, платив як належить. Деякі запоріжці на громадському транспорті не їздять. Кажуть, краще тимчасово утриматись від поїздок. Якщо людині треба їхати на роботу, навіть якщо пенсіонер, а хто не працює, я, наприклад, краще тоді вдома утриматись поки. Куди ж ми подінемося? Ми їдемо у справах, без справ ніде не ходимо. Також на сайті Запорізької міської ради опубліковано проєкт рішення про організацію перевезень пасажирів транспортом загального користування на період карантину. Там, зокрема, йдеться дозволити автомобільним перевізникам, які виконують регулярні пасажирські перевезення на міських автобусних маршрутах у звичайному режимі та в маршрутному таксі з 5 до 9 години ранку та з 15 до 19 години, виконувати рейси в експресному режимі руху. Про те, як діятиме так званий експресний режим в громадському транспорті, у коментарі кореспондентам Суспільного розповів начальник управління з питань транспортного забезпечення та зв'язку Запорізької міської ради Олександр Власюк. Передбачається зупинка всього на 25% зупинок. Тобто з урахуванням обмеження кількості посадочних місць, тобто 10, ну вони загораються і їдуть мімо всяких зупинок. Там де не де підсадка. Так буде так в 5, там в 6 локальних точках по маршруту, де буде пересадка. Самі перевізники зараз відпрацюють ці маршрути для того, щоб безпечніше реагувати на перевезення, збільшувати більше рейс. Я думаю, що на вимогу теж вони зможуть зупинятися. Він поїде в режимі експрес, він виставить табличку, що він експрес. І там буде все прописано. За словами Олександра Власюка, даний проєкт подаватимуть на розгляд для затвердження, якщо у ньому ще буде потреба. Нагадаємо, з 18 березня у міських маршрутках, автобусах і тролейбусах, згідно постанови Кабінету міністрів, заборонено одночасно перевозити більше 10 людей. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.